Хлопці та дівчата поспішають на шикування. Крумко! Їм України! 34 учасники цьогорічного військового табору приїхали на стадіон біля Жидачева не для відпочинку. Ми повинні вчитися для того, щоб в разі чогось боротися. Якщо не на фронті, то в тилу. Ми кожен день повинні працювати, щоб наша перемога була все ближче і ближче. Вероніка чергує на кухні, готує обід, але приїхала, щоб навчитися поводитися зі зброєю. Навички з тактичної медицини, запевняє, уже має. Я би хотіла добре навчитися тактиці, бо у мене трохи слабкі руки, і мені потрібно добре тримати автомат. Ну і якось фізично себе підсилити. Ну і взагалі загартовує дух, мені це подобається. Максим передусім прагне випробувати свою фізичну та моральну підготовку і повправлятися у стрільбі. Навчитись навичкам поводитись зі зброєю, навчитись техніки безпеки. Вишкільний табір ще у 2015 році заснував Герой України Тарас Матвіїв, офіцер 24-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Воїн загинув 4 роки тому на Луганщині. Загинув він 10 липня 2020 року від мінометного обстрілу 120-та міна. Але загинув він, врятувавши перед тим двох своїх побратимів. На відкриття вишколу прийшли батьки Героя України. Цьогоріч вони подарують книгу сина учаснику табору, який найкраще себе проявить. Бажаємо гарної погоди і бажаємо по максимуму власне навчитися і здобути тих початкових знань, які потрібні для кожного українця, а особливо для молодих людей, які гартують себе до боротьби, яка, можливо, ще чекає на Україну. У таборі беруть участь юнаки та дівчата від 14 до 25 років. Житимуть у наметах на території стадіону біля лісу. У програмі щоденні військові вишколи. Навчити їх боротися за себе, боротися за свою сім'ю, тактика, медицина, аеророзвідка. Зараз це вже можна відкривати, будемо літати на FPV-дронах, які зараз дуже використовуються на полі бою. Всіх учасників поділили на 4 курені, кожен зі своїм командиром. Тут діє сувора субординація та залізна дисципліна. Заборонений алкоголь і тютюнні вироби, заборонено вживання нецензурних слів, заборонено вживання російських нецензурних слів, взагалі російської мови. Обов'язковою умовою участі неповнолітніх є письмові згоди їхніх батьків. Триватиме вишкіл до 24 липня. Струнко! Слава Україні! Героям слава! Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».